вказаних органів суддів продовжує розгляд заявок, було подано відвід на суддю Карабаня. Ми вирішили відмову. А я ще хотів доповнити свою заяву, так як я не встиг. Я прошу вибачення, крім того, здійснюється фіксація судового процесу за допомогою технічної засоби. Я хотів доповнити свою заяву. Я перше наповнити, я все хочу, у цивільному законодавстві є заперечення на дії суддів. Я, наприклад, протестую, що в нашому мирному знаходиться поліція. Озброєні люди в мирний час. Вибачте, це не поліція, це судове розпорядження. Значить, я хочу доповнити заяву, іншу заяву. Заява про відмову від відводу судді Карабаш. Засідання було призначено на 10:37. Розпочати об 11:20. Я подав заяву про відвід судді Карабаш, але він не вирішив, не відклав. До 13:00 я передумав. Причини не буду оголошувати. Я відмовляюся від попередньої заяви про відвід судді Карабаш. Прошу роз'яснити рішення в цьому ж складі, так як підстав, для які впливають на роз'яснення, не існує. Прошу долучити і оцю мою заяву до матеріалів справи. Я просто хотів, пояснити судді Карабань. Ми з вами колеги. Я на 62-му році все-таки отримав освіту юриста. Я зараз добиваюся поступити в Національну академію юридичних наук. Буду із іншою колегою. Але я хотів сказати, ви хотіли схитрити, щоб я забрав помогу, і вона не сталася для історії. Ні, я спеціально зробив її на червону. Я розумію, що робив. Я спеціально зробив на червону для того, щоб пізніше, коли навіть мене вб'ють за замовлення Руслана Євстафія, то мої діти могли прийти, підняти з архіву і знайти. Тому я прошу перейти до розгляду справи. У нас немає відводів для цього складу суду. Ви пояснили, що ви не тому, що зі злої волі поміняли Гончарка, а тому, що він сам уйшов із суду, те, що треба було зробити. Тому я прошу роз'яснити в цьому складі, так як цей склад приймав. Це вже не впливає на правосудність чи неправосудність рішення, воно вже було прийняте. Моя думка, що воно не правосудне, я це доведу до логічного кінця. Йому буде дана оцінка і суспільством, і я добився, що ще буде дана оцінка цивільним, чи точніше кримінальним судом цих рішень. Але це буде набагато пізніше. Чому свій час? Я добиваюся всього, чого я хочу. Так, зрозуміло. Правда, що комісія суду оголошує про прийняття заяви про відмову про стосовно відводу, інші відводи. Є інші представники? Немає. Немає. Ну, у нас ще і четвертий представник є. Є? Так, немає взагалі. Він четверту владу представляє. Ні, вимачається, я четверту владу теж можу представити. Це журналіст видання, яке читає сам Луценко, видавництво Міністерства внутрішніх справ. Оце моє посвідчення. А він у мене, крім того, що він фіксує, він іще і представник ТОВМІК. В усіх судах він приймає участь. Всі фіксації, яка є в інтернеті, в тому числі інших судів, в тому числі в цьому суді, це фіксує він. Суд оголошує права та обов'язки сторін, цінності до цивільних прав. Сторони користуються рівними процесуальними правами. Сторони мають право знайомитися з матеріалами справи, роботи, видів, займатися копію, брати участь у господарських засіданнях, давати докази, брати участь у дослідженні доказів, з'являти клопотання, усні подавати усні та письмові пояснення. Суд знаходиться свої довіди і міркування з усіх питань, що виникати подозру процесу, заперечувати про клопотання доводів інших учасників того процесу, оскаржувати судові рішення службовського суду, встановлюється кодексом порядку, також користуватися іншими процесуальними правами, наданими цим кодексом. Права обов'язки зрозумілі представника? Так, ваша честь. Дякую. Тоді хто у нас представників буде підтримувати заяву? Ну, дивіться, я директор ТОВМІК. Я подавав заяву про перегляд, тому я буду її аргументувати. Справа в тому, що господарським процесуальним кодексом передбачено роз'яснення судових рішень, якщо в якійсь частині воно не зрозуміло. Я скористався цим своїм правом і хочу для суду пояснити, чому виникла така необхідність. Справа в тому, що я директор ТОВМІК, і у нас існує війна не на життя, а на смерть із товариством обмеженої відповідальності «Дніпро-Олія». «Дніпро-Олія» зареєстрована в місті Дніпро,
Але в Кривому Розі воно незаконно придбало величезний комплекс. Ці справи розглядаються в господарських судах, в кримінальних судах. І на цьому місці вони розпочали незаконне виготовлення олії шляхом вилучення її із макухи гексану. На цій території у нас було підприємство з 1998 року. Ще з державним підприємством ми підписали. Ми не були в курсі про зміну, а вона була незаконна, зміну власників. В принципі, у нас було своє виробничі потужності, а саме у місті Трускавець у нас існує власний завод молочний, це єдине підприємство в цьому курортному, яке бюджетно наповнююче Карпатські Луки. І з попередніх років ми вирішили створити власну кондитерську фарму в місті Кривий Ріг по вулиці Фабричній 3А. Справа в тому, що там знаходилась колись фабрика, і ми викупили частину цієї фабрики, тому туди ми переселялися. Але Руслан Євстахов особисто захотів заволодіти нашим заводом. Тому він підійшов в 2009 році, коли він незаконно отримав на ІК «Актив» оцей майновий комплекс Криворізького домобудівельника, підійшов і каже, купіть у мене отот дом за 12 мільйонів. Чому я сказав, що дорогой, за такі гроші сарай купляти? Ну ви пожалієте, то буде стоїть вам дорожче. Що він робить? Він підробляє документи на оренду. Спочатку була оренда із ним. Ну він починає здавати і земельну ділянку. У нас є відповідачем громада міста Криворога в особі Криворізької міської ради. І він здає їхню ділянку нам в Сумбарен. Пізніше він переоформляє, завищуючи ціну, нами не узгоджуючи, в сотні разів збільшуючи орендну плату, він уже робить суборенду із Дніпроолії. На якомусь етапі засновник зробила помилку і підписала перший договір суборенди оцього сарайчика. В 13-му році ми вивезли все обладнання, виїхали. І тут починає він порушувати масу кримінальних проваджень проти Меркулової, всяким чином забрати. Починає вигравати суди по неустойці. Перший суд по неустойці 2,8 мільйона. Суд визнав неустойка. Він оформив виконавчий лист, передав його в виконавчу службу Дніпроолія і заарештував всі наші рахунки. В зговорі з Укрексімбанком забрали кредитні гроші. Вирішив довести до банкрутства. Йому було цього мало. Я почав нехтувати ним. Він порушує другий суд на оце на другий суд, да? На 1,6. Другий суд на 1,6. Знову цей суд, те, що не правосудне, це одне. Але суд встановлює по суті, що це неустойка. Далі він виграє ще 1 мільйон. Я вже не подавав ніяких апеляцій. Далі він виграє 3,5. Він сам подавав касацію, там якесь рішення є. Того він набрав по неустойці величезну суму з тим, щоб нас розорити. Но не склалось так, як йому хотілося. Вони перевели справу у банкрутство. І тут я був згоден як директор банкрутства. Чому? Тому що все майно в мене в заставі, крім того, що викрали вони. Все в заставі, мені нічого не грозить. Воно буде все працювати, як тільки почне працювати комітет кредиторів. Вони не могли потрапити в комітет кредиторів. І що вони роблять? Вони звертаються до судді Петренко пояснити, чи її рішення на 3-5 мільйона є неустойка чи ні, а вона відмовляється. Каже, я все достатньо сказала, що там є. На 1 мільйон вони не подавали, хоча б борговіці зробили. А на 1,6 вони подали на роз'яснення в минулому році, на роз'яснення іншому судді. Дуді на судді не було.
І він роз'яснив, що це не неустойка, а основний борг. Я подав апеляцію. Суддя кілька разів зупиняв. Але апеляційний суд мені відмовив у розгляді апеляції. Спочатку посилався, що я не розіслав всім кредиторам. Я розіслав. Потім мені відмовили, що я не сплатив судовий збір. Хоча, наприклад, вищий господарський на мої заяви в банкрутстві, він звільняв мене. Тут не звільнили. Скажіть, будь ласка, ви це ухвалили, це було ухвалено, по-перше, не про відмову, про повернення. Ви поскаржували до вищого господарського суду? Ні, я не оскаржував. Значить, я не оскаржував, я пішов по другому шляху. Я паралельно, коли подав апеляційну скаргу, я паралельно подав заяву про роз'яснення цього рішення. Я не хочу ув'язуватися з тим рішенням, то хай буде розбиратися. Незалежно від того, яке ви рішення винесете, те рішення я розіб'ю в апеляціях, касаціях. Я бачу своє інше бачу, як я розіб'ю. Іменно судді. Ви строки втрачаєте. Все поновляється. На оскарження. Соломон казав, все поновляється. Да? Я докажу, чого я втрачав. На мене були замахи зроблені на життя. Я вам перейшлю особисто, покажу. Я не міг вчасно подати, тому що у мене були скриті, ну, там страшні фотографії дивитися, що до мною робили. Значить, ну, бачите, моя місія не закінчилася. І до чого я веду? Що я паралельно подав. Оця заява розглядається тоді так, як була подана по апеляції, я відновлю, то нехай буде як це. Тому я прошу саме суд, такий, який приймав тоді рішення по 1,6, роз'яснити, чи 1,6 це є неустойка, чи є основний борг. При цьому я хочу сказати, що у нас немає ніяких відносин. Це, в принципі, по суті їхніх позовних заяв, це є неустойка, так як вони не дотримали прибуток від того, що вони не здавали в оренду. Вони кажуть, що ми не підписували договір прийому-передачі цих площ. І, значить, це вони не дозволяло їм здати комусь в оренду, і вони отримали цього недоліку. Я не буду вникати в попередні рішення, я сказав, вони вже вступили в силу, я їх тільки розглянув вже в складі господарської, як воно, палати господарських справах. Я думаю, що суддя Стратієнко тоді розгляне за нововиявленими, будуть кримінальні рішення, і вже як суддя Вищого спеціалізованого суду, вона розгляне тоді за нововиявленими, в тому числі це, скасуємо всі. Тому я прошу роз'яснити рішення Вищого господарського суду, я там дату вказував, зараз це на пам'ять не припам'ятаю, в тій частині, чи є відсуджена, стягнута сума неустойкою, чи є вона неустойкою, я одним словом. Чи відповідає вона, чи не відповідає неустойці. Будь ласка, а 2,6 мільйона, там відмовили? 2,800. Вони отримали виконавчий лист, вони вже 1 мільйон стягнули, були за виконавчим листом. А ту справу в Вищий господарський суд в якому складі розглядали? Тоже, здається. Ні. Ні? А хто? Я зараз не можу цей. 2,8 ми можемо підняти. Цей. Но ще в нас ще є ще рішення. 3,5 мільйонів, в тому числі касація розглядала. І 1 мільйон 900 тисяч. Я не подавав ні апеляції, нічого, воно так висить. Це по цій сумі 8 мільйонів, що вони прийшли в четверту чергу. Це є 2,8, точніше остатки 2,8. 1,6, 1 мільйон і 3,5. Ну 3,5, то... який склад розглядав у чому? Ще в класці, здається, це цей же склад розглядав. У мене все деякі є, деякі рішення є. Я хочу вам повідомити про нашу фіксацію під вашу, що Стратієнко розглядала справу, де була стороною Азовсталь, і було винесено рішення ваше. На яке? Азовсталь? 908/1606/15. І рішення касаційне постанова була винесена на вашу користь. А зі мною вона розглядала тільки цю вказану справу. Інші справи ми не розглядали.
суддя Карабан мене просто також не розглядав. Все, я зняв свою заяву про відвід. Це наші вже тепер персональні відносини. Тепер от, давайте ми вже стосовно ваших вимог на цей час. Дивіться, ви заявляючи, подаючи заяву про роз'яснення рішення, керувались статтею якої 89-ї, так? Очевидно. Господарського процесуального кодексу. Ну, ось вона, я вам її читаю. І з міста якої видно, що суддя за заявою сторони, чи державного виконавця, приватного виконавця, роз'яснює, ось вже приватні, роз'яснює рішення ухвалу, не зміючи при цьому їх змісту. Розумієте? Мені просто змінити. Слухайте, що мається на увазі законодавець? Що роз'яснюється резолютивна частина рішення, так? Так. Як, якщо вона викладена, незрозуміла і незрозуміло, чи то для сторони, чи для судового виконавця, який буде виконувати ухвалене рішення. Розумієте? Значить, ви звернулися до суду місцевого господарського суду. Не ми. А вони звернулися. І отримали те, що вони хотіли. Очевидно. Хоча я вам зразу хочу сказати, що абсолютно незаконна ухвала, оце роз'яснення вони дали, вона повинна бути скасована, але в установленому законному порядку. Так? Да. Ви по визначеному законом, так сказати, процедурі не пішли до кінця. Розумієте? Ні, ми це йшли кілька разів. Ну, правильно, але ви треба було йти до Вищого суду. Ми прийдемо ще. Ні, ну. Ні, ніхто. Ідіть. Ніхто не... Тепер переходимо до ваших. До нашого, так. Я вже відчуваю. Значить, слухаємо. 89-ту, я вам процитував, що роз'яснюється резолютивна частина рішення. Ви просите роз'яснити, от виходячи з логіки, ось у нас постанова, якою вирішена ваша справа, залишено без змін рішення першої інстанції. Я читаю резолютивну частину рішення. Так. Касаційну скаргу товариства обмежених відповідальності Дніпропілля задовольнили. Яке Дніпро? Дніпролія, вибачте. Задовольнили. Постанову Дніпропетровського апеляційного суду від такого частини відмов стягнення неустойки 800 тисяч скасувати, а рішення господарського суду в цій частині залишити в силі. Стягнути тут судовий збір і доручити видати наказ. Що тут, згідно 89-ї, ми повинні роз'яснювати, скажімо. Ви сказали, що рішення в стягненні чого там? Не устойки, ви сказали. Правильно. Так? Не устойки. Ну, хорошо. Ну. Так що тут? Тут все зрозуміло, все сказано. Значить, що це є неустойка. Ні, що ще треба? Значить, було незрозуміло не нам. Було незрозуміло іншій ні, стороні. Ні, вибачте. Так от вони, я ще раз вам кажу, хоча я не маю права цього вам говорити, тому що те рішення набрало чинності, про роз'яснення, точніше, ухвала. Але я вам говорю відверто, що так, воно дійсно незаконна та ухвала. Про роз'яснення, ви знаєте, так, будь ласка, оскаржуйте її в установленому законному порядку і йдіть аж до Верховного суду, до Вищого і таке інше. Ну, ми ж не можемо діяти не у процесуальний спосіб. Дивіться, тепер я знову поясню. Тоді, коли ви розглядали, ну, вас тоді не було, розглядали. Я вже ще раз кажу, що були куплені суддю Русланом Євстатєвим, значить, тоді чогось не виникло питання. І нас ви не захистили. Значить, зараз ви хочете обхитрити самих себе, а саме, всі ми знаємо, що через півроку чи менше не буде цього суду. І я не зможу подати ні до Вищої ради правосуддя, не можу подати ні до Національної поліції про порушення. Я на вашому місці не гаяв би час, а оскаржував би апеляційне рішення.
Я вам дякую. І просили б відновити строки і так далі. Я вам дякую. Ця справа наскільки буде гучною, що наші імена будуть фігурувати. Ви не втрачайте час. Ні, вам... спасибо, я зараз побіжу. Я дякую, я дождусь тебе, побіжу, не тратити час. Не втопися. Казав Тарас Шевченко, не так ті вороги, як добрі люди. Ну, оце горе мені. Я прошу вас роз'яснити, чи є це неустойкою. Якщо це є неустойкою, підтвердіть своїм роз'ясненням. Мені не ясно. Ну, дивіться, якщо ось ви, написано. Дивіться, якщо неустойка, ви, якщо ви зараз уходите із того, щоб виконати свої прямі обов'язки, присягу судді, яку ви приймали, я не знаю, тепер же ви скоро уйдете, присягу судді, бути справедливими, прошифруйте. Хочете ви зараз, теж зніміть. Воно в мене є відеозапис. Я на завтра на всіх вулицях найму цих бездомних, хай вони напишуть, що отакі-то, такі-то судді, ну не буду казати, які слова пропишуть, бо тому що я вже відповідаю. Ви зобов'язані зараз роз'яснити. Якщо ви вважаєте, що це основний борг, пишіть, що це основний борг. Це буде чесно і справедливо. Якщо ви вважаєте, що це неустойка, пишіть неустойка. Я там тоді в другому суді принесу це рішення. І суддя Владимиренко або залишить їх в четвертій черзі, або їх переведе в шосту чергу. Але якщо ви хочете обхитрити нас, то я вам сказав і буду повторювати, що суд куплений злочинцем, вбивцем, який хотів мене вбити, Русланом Євстафіним, мультимільйонером. Значить, я прошу вас, не для того, щоб мені давай, я свою думку склав, не для того, щоб в мене були підстави. Я прошу вас винести справедливе рішення. Справедливе рішення буде одне з двох. Або ви кажете, що це основний борг, або ви кажете, що це неустойка. Я тоді не буду називати вас поганими словами. Ну ви так вважали, що це основний борг. Я допускаю. Ну, це я, буде, я вам це буде сказав, що це неустойка. Ні. Це ви мені сказали. Ні. Ви скажіть в рішенні. В рішенні. Да. Але це треба у визначений законом спосіб, щоб цей документ був процесуальний. Я звернувся згідно статті 89. Звернувся до Вищого господарського суду, який виносив його роз'яснити рішення. Я не прошу роз'яснити рішення судді Бондарєва. Хоча я теж маю право дійтися по тому, щоб ви роз'яснили. Але зараз я прошу винести одне з двох рішень. Роз'яснити, чим є сума, яку стягували. Якщо ви відмовите, відмовляєте, ну ви тоді мені не зможете сказати, що я не пішов на мирову. Ми ж з вами, життя ж не кінчається, я мені 62 роки. Я знаю, що воно не кінчається, ми зустрінемося. Через півроку, через рік будете ви адвокатом, будете ви якусь громадську організацію, в Академії юридичних наук ви будете, чи будете в Верховному суді, ми будемо зустрічатися. Воно не закінчується цим. І навіть якщо мене вбив, не закінчується. Ви зрозумієте, про чому ви йде? Розумію, про чому ви йде, але у нас склалася така ситуація, що нам потрібно все ж таке рішення на роз'яснення. Я... Ну, у нас справа не туди, не сюди, не двигається, чи без вашого розуміння. Ви розумієте, що треба було оскаржувати ухвали апеляційного суду? Для того, щоб це було законно. Щоб ми могли перевірити законність ухваленої місцевим судом ухвали. Я розумію, що незаконно. Ну, так ви розумієте. А що ми? От що? Ви розумієте, що ми повинні діяти? От, господарсько-процесуальний кодекс. А так ми не можемо. Да ми як чисто по-людськи вас розуміємо. Да. Але прийдіть до нас у визначений законний спосіб, і тоді ми будемо ухвалювати рішення. Розумієте? От чому проблема. А не те, що... Ви хочете сказати, що апеляційний суд роз'яснив ваше рішення?
Ми просимо ваше рішення роз'яснити. Не треба нам цей черепок продажний. Зрозумійте, зараз на кону судьба підприємства. Так виконується ж не наше рішення. Ви послухайте. Тут же ж є нюанси. Роз'яснення на вашу увагу. Підождіть, виконується не наше рішення, не постанова Вищого господарського суду, а виконується рішення місцевого суду. Ладно, вже робіть як порахуєте. Да ні, ви ж повинні трошки ж розуміти, про що мова йде. Ми дуже багато розуміємо. Ні, виходячи з цього, що ви це держаєте. Ні, це не емоції, ваша честь. Ви ж повинні якийсь елементарний здоровий глузд бути присутній. Знаєте, я доповню своє пояснення, я маю право. Значить, я вже зрозумів, я вам особисто кину пошту анекдот з цього приводу, ви мені стидно. Давайте, коли дівчата підуть. Ви скористалися з тим, що ми не подали вчасно на цих суддів до Вищої ради правосуддя, хоча той Бенедісюк, він ще заслужить свого. Він по моїм питанням про стрільбу в Саксаганському суді таке понаписував, що я його скажу скоро. Тоді тільки цей Бенедісюк, ваший колега. Значить, не в тому пища. Зараз ви зайняли дуже підлу політику. Я тепер зрозумів, для чого ви запросили, більш сюди не запрошували. І не махайте так. Я тепер ваше ім'я. Ви тоді можете подати на мене цивільний суд. Я тепер, після фіксації, якщо ви відмовитесь виконати рішення і роз'яснити рішення ці, ви тоді заслужите епітеті. Я не вимагаю від вас винести на мою користь. Я, яке ви рішення винесете, таке й буде. Але я прошу роз'яснити одне з двох. Або це неустойка, або це основний борг. Якщо ви відмовляєте, ви знаєте, що я не можу нікуди на вас поскаржити. Бо ви вже не будете тут працювати. Бенедісюк не переможе навіть до розгляду це. Тому ви підтверджуєте, що це судове рішення куплене. Якщо ви приймали присягу судді, якщо у вас є суддівська етика, якщо є такі питання, якщо у вас є честь, а ще більше гідність, я б не став би терпіти. Я би розібрався з цим, щоб мені казали, що я провів по тюрмах багато років. І в мене є поняття, що не можна, якщо тобі кидають оце в очі, ти должен або стояти, або амбразуру йому зашити, тому що каже. Я вам зараз прошу, значить, майте ви справедливість. Винесіть рішення, любе рішення. Я буду подавати до Європейського суду тоді. А зараз що я подам до Європейського суду? Що в кущі поховався, прийшов, замінив Григорюка і поховався. Хорошо, добре. Ще раз, будь ласка, пані Мартуновна, ваша позиція з приводу заяв. Ви її підтримуєте? Звичайно. Так, розуміло, дякую, стати. Підтримую вашу честь. Підтримую. Це моя справа, і мені не байдуже, що люди сюди заходять знайомитися з моєю справою. На кому ви передасте покладання? А хто це ви каже? Ви прийшли чого слухати? Я знаю, Юславу Юставу передати, щоб він потім припончив мене все-таки кінці-кінці. Совість маєте. Хто вас пригласив? Назовіть ім'я, я вам скажу. А? Засідання суду відкрите, тут може хто завгодно зайти. Бачите, от людина зайшла, відкрите. Тут може а що ви хотіли б знати? Відкрите засідання суду. Відкрите засідання суду. Це знаходиться судовий розпорядник і Нацполіція, яка нас забезпечує. Мені 62 роки. Ви мене хочете, жінка, хочете мене поставити цей. Нічого я не хочу. Ну, так, а якщо вам скажуть друге, що ви... У нас до обіду було засідання. Не було ні поліцейських, не було ні вас.
І в наших засіданнях викликають. Тільки в тому випадку. Хто викликає? Коли викликають. Візьміть ще оцю частну фірму, яка сидить внизу з автоматами, закличте. Давайте ви будете робити свої побажання, це така ганьба. Ви будете дивитися, ганьба. Ви вже трусите. Ви трусите, щоб заробити ці гроші. Я прийшов на своє, мені не байдуже. Мене тричі вбивали по цій справі. Бачите, яка мене скроєна. А я не знаю, хто нам наводить. Досмотр з автоматами вже не пускають на засідання. Тут приходять уже шпіки прямо. Що ви тут пасете? Ого, господи. А може це ви пасете? Ні, я не знаю. Ну так ви прийшли, як я вроді до вас на весілля прийшов. Я прийшов неспроста сюди. Ви смієтеся, смішинки вам. Заливаєтесь. Майте совість. Ви ж таки державний службовець, за мої гроші живете. За мої гроші живете. Я плачу податки, ви живете. Ще й непогано, суддя. Так, і непогано живете в Києві. І смієтесь, прийшли насміхатися з мене, з моєї справи. Що я розказую, що ті натворили судді, а ви прийшли. Ви мене прийшли захищати. Люди в державі животи вже спарять, а вам все смішно. Ви від кого мене прийшли захищати? Кажемо про війну, давайте. Я не про війну, людину в мирний час. Ви мене охороняєте. Від кого? Від кого судді? Дальше складі. Від кого? Так суддя сказала, що ви розпорядник. Суддя сказала, що ви розпорядник. Будь ласка, не приходьте в мої засідання. Приходьте в свої. Ні, ви підпорядковуєте з законом про національну поліцію. Ви впуталися зо мною в скандал. Стороння прийшла в моє засідання, коли заходить. Прийшли зробити скандал. Ви провокаторша. Провокаторша. Підійшла спеціально для того, щоб спровокувати. Провокаторша ви, так. Хоч назвіться я, якщо вам не сформує. Яка ваша посада? Судовий розпорядник, Анатолій Петрович. Прізвище у вас є чи ви стрілитесь? А прізвище? Де ж ваша бляха, де ваша форма судового розпорядника? А у вас є інструкція, де ви повинні ходити? Форма? А чому ви не прийшли в формі? Стрілитеся? Ні. Не нравиться робота? Ну корейці всі були з собою. Смійте, заливайте сміху. На що мені ці сміхуйочки на моєму засіданні? Я прийшов сюди правду шукати. А не що до мене якась зайшла жінка і починала... Оце мені смішинки надо мною. На базар смішує. Це базар, то ви тільки торговка на цьому базарі. Я з торговками, так я на привозі балакаю. Судовий розпорядник. Судовий розпорядник, прийшла. Стичний оклад вже входить. Ну. Це так, що передбачено законодавством. Це приходиш в суд, тебе можуть тут арештувати, захистити, так? Так. Оце держава, фашистська держава це. Поліцейська називається. Є таке конвенція Женевська про терористів. Якщо посада теж судовий розпорядник. А що ви в формі не ходите? А ми бачили судових розпорядників, вони в формі. Освідчення у них. Тут бачите, в нас вона в принципі законом передбачена, але в нас суд нас не забезпечує. Повинні ходити в галстуку в костюмі хоча б. Ой, бійні, коні не винні. Дивіться, ми реально розуміємо. Тут хай судді куплять вам форму. Ми знаємо, скільки стоїть рішення суду тут. У цьому суді. Клопотання, будь ласка. Господарський – це самий один з дорогих. Скажіть, будь ласка, ми ж не маємо права самі собі пошити форму, діти її знають, вона що є, вона... є встановлена зразка. Чому в Кривому Розі є? Судді не було, ви кричали. Так, а що це, прийшли люди в цивільному, кажуть, що вони прийшли на базар і сміється з них. Так для чого мені треба? Це фашистська держава. Є Женевська конвенція про тероризм. Коли держава в особі судової влади, оце створює такий. Прийшли двоє людей, каже, ви не дали гроші, щоб він одівся. Ну йому не подобається форма. Ну хай не декорець в цибулі сапати. Я хочу, щоб мене поважали в цьому суді. Не треба ув'язувати в дискусії, які абсолютно дискусуються. Ну вони прийшли в моє засідання. Чого? Ваша честь, так ви ув'язали їх. Саме поліцейське сказав, що ви їх запросили сюди. Чому їх не було до обіду? Чому вони з'явилися після обіду? І чому в наше засідання? Суд виходить до стадії проголошення уваги. Дякую, ваша честь. В моє засідання. Оце ви так, шановні, значить, відсліжуєте і готуєте провокацію. Ви ваше третє засідання. Почнемо з цього. По-друге, проголошується ухвала 26 липня 2016 року. Розглянувши в тому засіданні заяву до виразу зображення відповідальності у них
про роз'яснення постанови Вищого господарського суду України 29.07.2015 року у справі 504/9428/13 господарського суду Дніпропетровської області, судова колегія у нас на складі ухвалила відмовити та вести зображену відповідальність у ній у задоволенні заяви про роз'яснення постанови Вищого господарського суду України 29.07.2015 року у справі 204/9428/13. Лугуч судді підписи. Дякую за Василь Ігорович. Можна отримати ухвалу. Отримаєте протягом півдня. Як передбачено результат. Так, тепер я вам ще повторяю, що ви продажні дві судді. Ви продажні дві судді. Я під запис кажу. Я довезу, я доставлю дітей писати там на забора, і ви будете дивитися. Ну, дякую, ми будемо знати, що... Нема за що дякувати. Не треба, не можна бути продажними на такому посаді. Ви на 100 балів здали, саме лучше хвастаєте. Але я бачив за це, я слідковую за це. Так? Мені не байдуже, яка держава. Але ви звідти вилетите як продажна суддя. А я вас буду ще називати другими гарними словами. Буду.